Нас долучається наступний гість. Це Валентин Дебелий, боєць Легіону Свобода. Пане Валентине, вітаю вас. Вітаю, студія, вітаю, Україна. Пане Валентине, скажіть, будь ласка, ну зараз дуже похолодало різко, особливо там на сході України. Питання всіх хвилює, як у бійців зараз із зимою у формі. Я розумію, що за всю армію ви не скажете, але принаймні там, де ви стоїте, ваші підрозділи, ваші сусіди, забезпечення зимовою формою, забезпечення всім необхідним для того, щоб в окопах було вам тепло. Дякую за запитання. Те, що я бачу, те, що я знаю, у нас і армія забезпечує бійців, і так само волонтери вже давно допомагають, і вже у всіх є контакти волонтерів, які турбуються про це і вчасно надають допомогу. Однак все одно ця допомога не зайва. Бійців у нас наразі дуже багато. У кожної третьої людини в Україні є родич, який зараз воює в лавах Збройних сил України, родич або знайомий. Тому так, зима – це така складна пора року, і зимовий одяг він ніколи не буде зайвим, він потрібен якісний одяг. Тому можна підсумувати, що в принципі ми готові, але очікуємо, що про нас і далі будуть піклуватися, і ми всю зиму зможемо нормально пересилити. Ну, вам зараз більше потрібні, знаю, там буржуйки, там тактичні носки, ну тобто там якийсь теплий одяг. Що зараз для бійців таке є нагальне, що ну потрібно для вас? Ну, нагальне насправді все, можливо, щось відокремити, оскільки і буржуйки, і теплий одяг – це такий одяг, це складова одного і того самого, що має бути тепло, тому все потрібно. Потихеньку лінія фронту, Збройні сили України, Національна гвардія готуються до зими, до перших холодів. І тому я закликаю, якщо в кого є можливість допомагати, то допомагайте, і тоді ми зможемо якісно боронити і звільняти нашу державу. Валентина, ну ви на харківському напрямку потихеньку рухаєтеся все одно вперед. Коли ви заходите на позиції росіян, що ви там застаєте, що ви там бачите? Так, зараз лінія фронту трошки стабілізувалася. Ми, як бійці Легіону Свободи, зараз знаходимося на звільненій території Харківської області. І те, що ми бачимо, дійсно трошки шокує. А з іншої сторони, і ти наче був до цього готовий, оскільки росіяни після себе залишили дуже велику кількість боєкомплекту, тобто це свідчить про те, що вони втікали дуже-дуже швидко, але і в той самий момент вони залишили після себе такий безлад, що ти не зовсім уявляєш, як в таких умовах нормальна людина може жити. Тобто я не хочу наводити якісь приклади, описувати те, що ми бачили, але ну, коли там кажуть, що вони ведуть себе як свині, оце от помножайте приблизно на 10. От. Інша справа – це те, як вони поводили себе з місцевими жителями. Ми неодноразово від них чули просто жахливі історії, буквально, що могли там заживо спалити у домі тих, хто не поділяв якісь погляди чи ще щось. Під дулами автоматами змушували працювати на них, коли людина там щось сміє там полагодити машину чи щось таке. І насправді ті села, в яких ми були, ці села вже вони напівспустошені, вони там все повітря пронизано смертю, багато зруйнованих будинків, багато людей, які не повернулися після деокупації і не збираються туди повертатися, оскільки банально нема до чого повертатися. І також слід додати, що вся територія замінована неймовірною кількістю вибухівки, мін, протипіхотних мін. І, на жаль, можна констатувати, що дуже багато сел і міст зараз непридатні до життя. Однак там все одно є люди, все одно намагаються якось налагоджувати інфраструктуру. От, але ми розуміємо, що зимою це буде дуже важко.
Валентина, що зараз вдається трофеїти вашим підрозділам? Адже наступ поблизу Харкова, ну, взагалі був свого часу, ну, не знаю, як на мене, то розгромним для росіян. Вони залишили неймовірну кількість техніки. А от зараз що вдається трофеїти? Окрім ПК. Зараз, ну, крім БК, в основному це БК, в основному це зброя, залишені речі. Ну, я, мабуть, скажу про БК, що знаходяться навіть ті боєприпаси, які, для яких у нас немає зброї, тобто вона є тільки у росіян або десь за трофеї. На такої зброї теж багато, іноді трошки стає прикро, що ми не можемо її використати в іншу сторону. Ну, так, знаходили, я думаю, майже все, якщо казати не конкретно про наш підрозділ, а взагалі, мені здається, що на Харківщині будь-який тип техніки, важкої техніки і стрілецької зброї було знайдено на залишених москалями територіях Харківської області. Чи вдавалося вам вступати в бойові контакти вже із мобіками? Чи вас, чи напроти вас переважно стоять поки що там, ну, кадрові російські з'єднання, якщо їх можна називати кадровими? Як ви оцінюєте, як ви оцінюєте, наприклад, їхню зараз підготовку, мобілізацію їхню, мотивацію їхню? Конкретно ми ще не стискалися з мобілізованими бійцями, але деякі представники Легіону Свободи, наші побратими, розповідали нам, що траплялися в полон вже мобілізовані, причому мобілізовані там бували там буквально декілька днів, тиждень. Ну, про яку мобілізацію можна казати? В них, про яку мотивацію можна казати? В них максимальна мотивація була, коли вони сиділи у себе не до країни, пили горілку і тільки мріяли о тому, як вони зараз будуть будувати свою імперію. Коли вони протверізіли і приїхали в Україну, в них не дещо мотивації немає, в них тільки бажання поскоріше добратися додому. Ні, звісно, є і такі більш ідейні, які більш ідейно йдуть в наступ, але, як правило, такі вмирають або потрапляють в полон набагато швидше. Ну і останнє запитання. От використання вогнового валу, якого свого часу Росія використовувала як можливість просування вперед. Зараз ви спостерігаєте цю тенденцію, що от навалі артилерія постійно? Чи після того, як наші хаймарси і літаки з гелікоптерами проридили їхні склади, трошки зменшилося? Ну, тактика в них залишається така, тактика виженої землі, тобто вони спочатку закидуються неймовірною кількістю боєприпасу і тільки потім йдуть вперед. Різниця тільки в тому, що на початках це було майже на всій лінії фронту, то зараз ми зрозуміли, що є, вони використовують якби таку шалену кількість артилерії на найгарячіших напрямках, оскільки, ну, я сумніваюся, що в них закінчується боєкомплект, тому що там на роки вперед них підготовлена там мін, ствольна артилерія. А от здається, що от безпеки вони задумалися. Я впевнений, що вони вже втратили і багато артилерійських установок, і саме така от високоточна зброя від наших партнерів, вона дає можливість застосовувати такі точечні удари і так вільно себе почувати артилеристам росіянським. Ми вже не даємо. І тому трошки охладіли їх пил, так би мовити. От. Але, тим не менш, треба розуміти, що там, де треба, вони цю тактику до сих пір використовують. І це тисячі і тисячі снарядів в сторону наших бійців. Спасибі, Валентина, вам за розповідь. Валентин Дебалий, боєць Легіону Свобода, був з нами. Гарного вам дня.